так, де малець і сьогоднішній алгебраїчна атака. На комбінувальні генератори гамми. Алгебраїчна атака на комбінувальний генератор гамми з нерівномірним рухом на основі опробування індексу СУ. Типовим прикладом такого генератора є генератор гамми шифру 5.1. Тобто ми будемо мати увагу саме цей приклад. Найбільш цікаво з практичного погляду. А атака, про яку буде йтися сьогодні, так? Вона запропонована в роботі Зенера, Ерік Зенер, 2002 рік. Є ця робота в інтернеті, варіант цієї роботи Зенера. І алгоритм повчальний такий ось, так? Алгоритм криптоаналізу. Повчальний в тому сенсі, що на його прикладі можна продемонструвати різноманіття ідей та і підходів до побудови криптоаналітичних методів, до застосування криптоаналітичних алгоритмів і сформулювати вимоги до генераторів гамми, як наслідок, та, які необхідні для стійкості таких генераторів відносно подібних атак. Ну, цікава тим ще ця атака, що вона будується для генераторів гамми з нерівномірним рухом. Відомо, що нерівномірність руху, в принципі, да, будь-якого скінченного автомату, є таким загальним підходом до підвищення стійкості його. Нерівномірність руху лінійних радійських сум, будь-яких, та в конструкціях сучасних потокових шифрів, взагалі кажучи, та підвищує стійкість цих шифрів, просто різних атак, ускладнює аналіз, збільшує значення і періодів ефектних послідовності, і лінійних складних послідовності. І, значить, ускладнює побудову алгебраїчних атак, операційних тез. Проте от атака Зенера, да, вона є застосованою до широкого класу генераторів гамми з нерівномірним рухом, які на перший погляд, ну, достатньо стійкі, або достатньо, значить, ну, гарно збудовані, можна сказати. Ну, це на перший погляд, так. Да? А от більш, значить, детальний аналіз, докладний аналіз. Криптосхем цих генераторів, ну, приводить до того, що, значить, вдається побудувати метод розв'язання системи рівнемірного утворення генератора, що ефективніше за перебірний метод, за певних умов. І ці умови достатньо швидко можна, достатньо просто можна, да, перевірити на практиці. Ну, давайте, значить, напишемо модель генератора, перш за все, да? перша частина. Модель комбінувального генератора гамми. Ну, можна розглядати будь-який генератор, а для простоти, да, щоб там, технічними деталями не ускладнювати викладення, розглянемо опять-таки позивний генератор гамми, да, який складається з трьох лінійних регістрів СУ. Комбінувати. Їх може бути і більше. Да? Узагальнення на цей випадок
коли регістр там більше, дуже нескладне, але це така технічна деталь, яку не будемо зараз брати до уваги, щоб не ускладнювати викладення. Тому що і так буде багато форм, багато таких позначень різноманітних. Так, ну отже, розглядається генератор, який складається з трьох лінійних регістрів сум. Давай тут присвятимо чітко. Значить, функції зворотного зв'язку умовно позначено. Умовно позначено. Ну, довжини регістрів можуть бути різними, звичайно. Нехай це буде. Це буде 1, 2, 3 та довжини регістрів у бітах. Тобто це будуть регістри R1, 2, 3. Ну, до речі, для А5-1, генератора гамма А5-1, N1-19, N2-22, а N3-23. Так що в сумі ці числа дають 64. Це є довжина початкова стабільна. Вже три регістри сум. Далі. Є функція ускладнення, яка, в принципі, для застосування цієї атаки повинна бути лінійною функцією. Бо лінійно залежати від станів регістрів. Ми будемо вважати, що це просто сума, так умовно. Не зовсім все так коректно, так? Але функція комбінування, що використовується для формування грами, тобто функцію виходу генератора, і просто сума. Так? Ну, давайте, щоб все було коректно, це було додавання, так, мінімум, як це потрібно, щоб він... Так, був від двох аргументів, а не від трьох. Ось таким чином. Сума значень, що зберігаються у ячейках цих регістрів, в даному випадку, що зберігаються в останніх ячейках. А в принципі, може бути будь-яка лінійна функція від станів цих регістрів, вихідною, для застосованості атаки. Давайте це теж помічати не буду. Перша умова застосованості, значить, функція виходу комбінувального генератора грами залежить лінійно від початкового стану генератора, від початкового стану регістру, що входять до складу генератора. Така лінійна залежність одразу ж переводить генератор в розряд криптографічно слабких. Але використовується на рівномірність руху, як елемент нелінійності, як елемент ускладнення, що забезпечує цю саму нелінійність, яка повинна бути у будь-якому стійкому криптоалгоритмі. Використовується на рівномірність руху лінійних регістрів сум. Закони руху визначаються таким чином. Для випуску шифру А5-1 визначаються вони так. Є три ячейки, з певними номерами. Для кожного з трьох регістрів це своя ячейка. І номери, в принципі, там їх ось такі, 8, 10 і 10. Якщо зліва направо нумерувати ячейки, то є три спеціальні ячейки для кожного регістра. Своя власна ячейка така. І значення
що зберігаються у всіх лічильниках зараз в такті, да, вони визначають, як будуть рухатися регістри в цьому такті. Ну, правило таке, якщо позначити, значить, це один оті, значить, це два оті і це три оті. Да, позначити значення, ну, тобто біти, да, що зберігаються, у ячейках ЛРЗ, Р1, Р2, Р3, відповідно. У ячейках от заданими номерами, так, заданими номерами, які я тут зазначив. Ну, тобто, от і там такти тут, у цій комірці, в цій ячейці зберігається ось такий бік, це один. Там от тут це два, а тут це три. Якщо ми знаємо ці значення три, то ми можемо сказати, як будуть рухатися регістри, да, у цьому ітому такті. А саме закон руху їх задається такою таблицею. Да. Задається фактично, да, трьома рульовими функціями. Ну, вистачить місце. Так. Трьома бойовими функціями. І зараз ці функції я для випадку саме СУПРОКЕ-1 я їх задам. Ну, тут усі можливі значення цих змінних. Так, це 1, це 2, це 3, від І. Покажу. Величини сувів.
причини сумів цих регістрів. R1, R2, R3 відповідно. Так? Ну, отже, як функціонує такий генератор? Ну, спочатку записується, да, у регістрі, записується інформація якась. Ну, фактично, ключ, да, вектор ініціалізації. До речі, в генераторі в шифрі 5.1 початкові стани регістрів залежать лінійно від ключа та вектору ініціалізації, що не є припустимо. Так, ну, для застосовності атаки, яку ми розглядаємо, це не має значення. Яким чином, да, залежить від ключа та вектору ініціалізації початковий стан і регістрів. Нехай початковий стан ще визначено, да, він загний. Тобто у комірках цих ячейках регістрів зберігаються певні зміни. Да. Далі відбувається зчитування знаку гамми. Да. Ну, тобто, з цих ячеїв, які зазначені на схемі, да, інформація підсумовується з усіх трьох ячеїв. Відбувається з'єм інформації, вона підсумовується і формується перший знак грамми. А далі регістри суваються. І для того, щоб визначити, як саме вони повинні сунутися в цьому такті, да, в нульовому такті, треба подивитися, що зберігається в цих камерках. Якщо зберігається вектор, ось такий, це 1, це 2, це 3, і дає до рівня 0, то ми дивимося, да, якими будуть величини сумів для відповідного значення вектора C і, да, якими будуть величини сумів. Ну от в даному випадку, наприклад, для третього рядка, да, з цієї таблиці. Значить, перший регістр сунеться на один такт, другий буде стояти на місці, да, третій сунеться ще на один. Ну, тобто ці два сунуться на один такт, да, третій, значить, буде простоювати. Далі, значить, вже в наступному, першому такті, знову відбувається зйом знаку грами, да, підсумовується значення, які зберігаються в цих останніх комірках регістрів. Да, і знову дивимося, що зберігається, значить, в ячейках, які керують рухом, да, генератора. І в залежності від значень, які зберігаються в цих ячейках, да, суваємо регістри знову. Або на один так, да, кожен, або на нуль. Тобто регістр або простує, да, просувається. Ну, не важко бачити, да, що в кожному такті, да, принаймні два регістри будуть рухатися, да, завжди, швидко з цієї таблички. Принаймні дві одиниці, да, в кожному рядку є. Да, а іноді от в двох рядках є три одиниці. Тобто будуть такі моменти, коли вже три регістри сунуться, да, а, значить, ну, у двох випадках з вісьми можливих, да, суватися будуть усі три, а у шести з вісьми випадках, да, суватися будуть тільки два, а ми не знаємо саме які. Да. І це відомо тільки, так би мовити, ну, скриптосхема генератора із того, що зберігається в початковий момент, да, в цих регістрах. От ця нерівномірність руху, да, вона вводить елемент нелінійності в конструкцію генератора. Да, ну і ускладнює суттєво його аналіз, да, не дивлячись на те, що функція комбінування є просто лінійною, просто сумною.